Ну ось, нарешті можна розслабитися і почати святкувати Новий рік. Як це там святкувати? Краще вчи українську мову, розпочати пропоную забетки. Ну от, я так і думав. Адреналін. Б. Бадьорість. Рита, вставай, час. Боже, як хочеться спати. Доброго ранку, друзі, з вами програма «На часі ранок». В. Взаємодопомога. Там олімпійців приїжджають, а в мене зйомка. Ти можеш, будь ласка, поїхати? Ні. Г. Географія. Трохи за 30 кілометрів і ми у Краснопільському районі. Це програма «Сумщина інкогніта» і я, Ольга Ковалевська. Я запрошую вас у мандрівку до чарівного села Могриця. Більше години від міста Суми наш сьогоднішній опорний пункт – село Білка. Коли наша знімальна група їхала до Кияниці вперше. Сьогодні ми у Білопільському районі у селі Верхосулка. Помандруємо сьогодні на Лебединщину. Три години у дорозі, більше сотні кілометрів від Сум. Ми у селі Грунь Охтирського району. Де добро? От своїх знайомих я узнав, що сьогодні проходить така акція, що ми можемо допомогти тому дитину. І я з радістю приїхав сюди і вніс хоч маленьку, але все-таки свою лепту в допомогу. Наша фішка – антидепресантні труси з карманчиком. Я про них можу дуже-дуже довго розказувати, розмовляти. Багато з ними цікавих історій виходило. Тут вийшло так, що от боєць прийшов, він і ходив, додому приніс, жінка стирає, знаходить сердечко. Дома шкандаль, ну, поки він об'яснив, що це дійсно з волонтерського центру. Наші жінки люблять писати на сердечко з любов'ю. Ми щотижня розказуємо вам про тварин, які шукають дім. І сьогоднішній випуск не буде винятком. Далі історія життя собаки-донора, який шукає собі господаря. Цю собаку звуть Колян. В центрі передержки він вже 2 роки. Попав к нам після травми. Нашли його покусаним другими собаками. Дуже сильно. Він був практично при смерті. Тут недалеко. Забрали, довго вихаживали, лічили. Тепер він у нас ось такий от статний красавець. Ж. Журналістика. Усім привіт. Кажуть, що дівчатам інколи не вистачає дисципліни у їхній поведінці. Їх хоча б на один день би відправити до армії. Тому я прийшла до військового обласного комісаріату, де з мене обіцяють зробити справжнього молодого бійця. Ну, насправді, як ви вже бачите, це зовсім, чесно, нелегке завдання. Я ледь втримую в руках, на мені вже вага майже 24 кілограми. З. Запис програми. Давай. Щас. Поверніть жінки, погляньте гостей. Отак? Ну, хоча б так. Да не нервничайте ви. Зараз я вам подарю улыбку. Вітаю усіх, хто завітав на гостини до програми «Артпростір». К. Кореспондент за кадром. 13 липня в Твільрі. 13 липня в Твільрі. 13 липня в Твільрі. Не так. 13 липня в Твільрі. Зараз буде. 13 липня проводиться. Обидві групи людей кілька місяців тому виїхали з Афганістану до України. Мабуть, у всіх вас виникає запитання, де, власне, дівся мій співведучий Сергій Онищенко. Скажу вам так, я вже встигла причепуритися і приготуватися до програми. Він ще ні, у нього зараз, мабуть, останні приготування, тож зараз він прибіжить. О, бачите, який красень у нас уже з'явився. Доброго раночку. Вітаю вас у студії Євген Перестенко і на часі нового.
Вітаю вас! М. Мир. М. Новини. Допоки це все, зустрінемось тут о 19:00. Ні-ні, Юль, почекай, тут ще встигли один сюжет змонтувати. І у нас з'явилася ще одна оперативна інформація від Олени Адаменко. О, обід! В Україні полудень. Ми продовжуємо відстежувати події в нашій країні і світі. П. Планерка. Р. Режисер. Сережа, тут тобі сценарій принесла? О, молодці, спасибо, оперативно. Так, що будемо копірувати? Учасники зібралися біля альтанки, зараз одягають новорічний антураж. Тут у виставковому залі Ілінський близько 25 підприємців презентують свою продукцію, серед якої олія, житній хліб, медовий квас, одяг з натуральних продуктів та масло. Скільки коштує зібрати першокласника до школи? Мінімальний набір. Забудовник цих двох багатоповерхівок – компанія «Федорченко». Ні, вони не мали огляді за те, що міськрада для них виділила землю під будівництво, було гаряче. За те, що міськрада, а як його легше сказати? Ну і трудно. За те, що міськрада для них виділила землю під будівництво. А нельзя якийсь лісточок? Так можно уже мне говорить или нет? Пишешь? Серьезно? Сьогодні у селі Олексину Тростянецького району стартувало все... Ти згодиш на тому? У мене рука затекла вже. Водою просто навіть. Серед основних задач демократичний... О, Боже! Розвиток на локальному... Серед головних поставлених задач – демократичний розвиток на локальному рівні шляхом підвищення... Вона знає, що я говорю, це нормально! А могу я в руках бумажку держати? У! Успіх! Ви приїдете до нас на ТРК і надасте коментар? Без офіційного запиту? Факти. Нам потрібні тільки факти. Ну, Бен. Я вже готова. Все. Стійся, родися. Це цілком таємно. Це ж сенсація. Треба швидко провести прямий ефір. Че, директор. Щас! Надо раду. Так, Христина, ти мені коли цвіток попросиш? Не надо напрягаться. Щас. Надо радуватися. Не надо напрягаться. Я.
надо радоваться. Не надо напрягаться. Я замерз. Надо радоваться. У меня мокрая нога. Не надо напрягаться. У меня рыбы завелись в кедах уже. Главное духовность. Я ненавижу свою работу.